Російська пропаганда та цинічна брехня. Країна-терорист вже неодноразово демонструвала своє справжнє обличчя. Напередодні різдвяних свят на сайті Кремля з'явилась інформація про те, що патріарх російської церкви Кирил закликає ввести режим припинення вогню з 12.00 6 до 24.00 7 січня. Виходячи з того, що в районах бойових дій проживає велика кількість громадян, які сповідують православ'я, закликаємо українську сторону оголосити режим припинення вогню та дати можливість їм відвідати службу у різдвяний святвечір, а також у День Різдва Христового. Натомість фейкове різдвяне перемир'я не протрималось і хвилини. 6 січня, за годину до початку режиму припинення вогню, місто Херсон здригнулось від обстрілів. Окупанти завдали не менше 4 ударів по пожежній частині. Постраждала і цивільна інфраструктура поблизу. Минулої доби вони били по територіям, по нашим, із артилерії, із РСЗВ, із танків, із мінометів. І всього за 6 січня у нас було 39 обстрілів. Безпосередньо 9 з них були по місту Херсону. 4 наших працівника-рятувальника були поранені, а один загинув. Також був поранений працівник поліції. І один з рятувальників в дуже важкому стані, його направлено було до міста Миколаїв. Я дуже сподіваюся, що там все буде в порядку. За нього зараз борються наші лікарі. Того ж дня близько 13-ї години сигнал повітряної тривоги лунав вже по усій території України. Під приціл російських ракет потрапила і Донеччина. Внаслідок прильотів по Краматорську постраждали 14 приватних будинків. На щастя, обійшлося без жертв. Водночас звуки різдвяного перемир'я пролунали і у місті Курахове. Окупанти обстріляли центральну частину міста. Внаслідок прямого влучання зазнали пошкоджень 2 багатоповерхових та 1 приватний будинки. Також руйнувань зазнало інфекційне відділення Курахівської міської лікарні, в якому на момент влучання на стаціонарному лікуванні перебував 21 пацієнт. На жаль, працівниця медичного закладу отримала складні поранення та перебуває в тяжкому стані. Обстріли противника не припинялися ні на мить і у Запорізькій, Луганській та Дніпропетровській областях. У деяких з них від ворожих ударів постраждала цивільна інфраструктура та мирне населення. Водночас, попри чергові воєнні злочини, уряд Ерефії продовжує нахабно брехати. Несмотря на соблюдення сьогодні 6 января, попри дотримання сьогодні, 6 січня, з 12-ї години московського часу російським угрупованням військ режиму припинення вогню, київський режим продовжив артилерійські обстріли населених пунктів та позиції російських військ. Вогнем у відповідь російських військ позиції ЗСУ, з яких здійснювалися обстріли, придушені. В свою чергу президент України Володимир Зеленський запевняє, що такі дії країни-агресора є прикриттям, аби призупинити просування українських військ на час різдвяних свят. Росія бреше навіть тоді, коли сама ж своїми заявами привертає увагу до ситуації на фронті. Жодна спроба Росії маніпулювати дипломатією і політикою ніколи вже не спрацює. Тільки посилення України, тільки успіхи України, тільки відновлення територіальної цілісності України, тільки повернення усіх наших людей з полону з російською неволею є гарантіями відновлення миру. Чергова заява російської верхівки про припинення вогню – ніщо інше, як цинічна брехня не лише по відношенню до України, але й до всього світу. Софія Капінос, телеканал ITV.